З новорічно-різдвяними святами працівників свого підприємства, а також усіх жителів Жашківського краю сердечно вітає колектив групи компаній «Нові продукти» та благодійного фонду «Нова громада». Ще з дитинства новорічні свята стали для кожного з нас символом тепла та радості, чарівності та здійснення бажань. У ці святкові дні кожен загадує найзаповітнішу мрію та вірить у її здійснення. Найвища ж магія новорічних свят у тому, що кожен окремо і той же час всі разом ми підводимо підсумки року, що минає, та визначаємо плани на майбутнє. 2019 рік був насиченим подіями та змінами. Він подарував нам радість і сум, віру в краще майбутнє країни та біль від втрат, бажання набути нового професійного досвіду та розвиватися. Тож нехай рік, що настане, принесе кожному гармонію та благополуччя, любов та успіх, а Україні – здійснення визначених планів та процвітання. Нехай кожне бажання, загадане в новорічну та різдвяну ніч, неодмінно здійсниться. Здоров'я вам, родинного тепла та мирного і щасливого життя!